Доброго здоров'я, шановні краяни! Сьогодні у програмі «Навзаєм» відомий український поет і журналіст, публіцист Іван Михайлович Гаврилович. Родом Іван із Делятина, селища міського типу, яке вже зараз, здається, іменується не так. Але перед записом програми він зауважив з такою трохи навіть якоюсь щирою погордою, що історичне коріння у Галицькому районі у Більшівцях. І я тримаю в руках книгу віршів мого співрозмовника «Поміж землею і небом». І в передньому слові є така строфа, чи точніше, такі рядки, чи так і так правильно, так? Так і так. Поет, він є візіонер, що плине серед хвиль уяви за дивний дар небесних сфер. Не потребує він прослави. То все ж таки, Іване Михайловичу, ваша стезя, насамперед журналістка, почалася з певних якихось родинних настанов, хоча в тих часах, очевидно, випускники середніх шкіл, а тим більше, якщо той випускник чи випускниця закінчували школу із золотою медаллю, здається, ви з такою завершили навчання, так? То батьки десь, як кажуть, старалися, аби дитина йшла в медичний, в політехнічний. А Іван Гаврилович подався у Львівський університет імені Івана Франка на факультет журналістики. З чим ви туди йшли? Адже в тому часі приймальна комісія насамперед, крім там атестата, требувала ще якихось друкованих творів, більших, менших, різножанрових. То з чим прийшов Гаврилович у приймальну комісію Львівського держуніверситету? Добрий день, шановні прикарпатці. Я радий зустрічі з вами і відповідаючи на запитання пана Василя, сказав би, що хоча то були важкі часи, коли я закінчив Делятинську середню школу, однак я б не сказав, що мене золотого медаліста там батьки скеровували обов'язково на навчання якійсь престижній професії – лікаря, чи, бодай, інженера, чи вчителя. Річ у тім, що ще з 9 років я почав писати вірші, помітила це моє захоплення, моя перша вчителька Корсунська Євгенія Олександрівна, до речі, східнячка. У нас в Делятинській середній школі дуже багато було вчителів-східняків. І підтримала оце моє захоплення. Звичайно, я навіть у той час розумів, що навіть якщо в мене якась є поетична обдарованість, все ж таки нема вишів в Україні, які б готували професійних письменників. Отже, шлях один залишався – вступати на факультет журналістики. Так що я почав співпрацювати з районними газетами. На той час Делятин, коли я був ще зовсім школярем, десь, напевно, 3-го, 4-го, 5-го класу, належав до Яремчанського району, був такий, і виходила там районна газета. Про події шкільного життя почав надсилати замітки і в цю газету. Пізніше, коли Делятин перепідпорядкували, і він став належати до Надвірнянського району, у районну Надвірнянську газету. Отак поступово зав'язалася моя співпраця ще в шкільні роки.
із засобами масової інформації. Ви знаєте, був тоді і День преси, відзначали 5 травня, то мене вже запрошували школяра на творчі такі зустрічі із робсільхозами, як тоді казали, в редакцію Надвірнянської районної газети. І обдаровували якоюсь книжкою, напевно, так? І казали, пиши, пиши, Іване, з тебе будуть люди. Тим паче, що, я ще скажу такий момент, коли мені було 9 років, тоді виходила така газета «Зірка», жовтеняцька газета. Це була республіканська газета. Республіканська газета. І до сторіччя з дня смерті Тараса Григоровича Шевченка там проводили конкурс літературних творів шевченківської тематики, в якому, звичайно, взяло участь дуже багато дітей з усієї України. Я теж надіслав вірш, присвячений Тарасові Шевченкові. І ви знаєте що? Як сьогодні пам'ятаю, мене відзначили, хоча й вірша не надрукували, бо, надзвичайно, мабуть, багато було таких надісланих до редакції «Зірки» віршів. Мене нагородили за участь у цьому конкурсі книжечкою про Тараса Шевченка Петра Колесника. Так що це теж було якимось імпульсом у моєму житті. Стимулом великим, очевидно, навіть. Так можна сказати. Так, так. От, а потім, звичайно, в районній Надвірнянській газеті давали, окрім моїх суто журналістських матеріалів, багато добірок моїх поезій. І це мій вибір зробило. Фактично в житті. Я б не сказав, що батьки були мої наскільки прагматичні, що вимагали від мене, щоб я вступав на ті професії, які, можливо, здавалися більш престижними в ті часи. Вони знали моє захоплення і те, що вчителі школи дуже його підтримували. І так, що вони нічого не мали проти мого вступу на факультет журналістики. І так мені випало, до речі, що твір я писав на тему про Івана Франка, саме про вірш «Гримить благодатна пора». При вступі на факультет журналістики. «Гримить благодатна пора» наступає. І твір оцінили на 5 і за не тільки за грамотність, а й за висвітлення теми. Тобто, склавши на відмінно перший вступний іспит, я як золотий медаліст далі вже не складав їх іспити вступні. Отак. А там при навчанні вже діяла, очевидно, що діяла Франкова кузня, очевидно, туди потягнувся. Так, безперечно. Студент, так? Я ходив на заняття літературної студії Франкова кузня, друкувався в університетській багатотиражці за радянського світу, наскільки пам'ятаю. Ну і, звичайно, пам'ятаю, мешкаючи у гуртожитку, ну, були такі наші читальні, де можна було сидіти навіть допізна, щоб не вмикати світло в кімнаті, де ми жили. І собі потихеньку щось писав. Писав вже літературні речі. Ну, це була дуже така гарна пора, очевидно, бо і молодість, і навчання в університеті. І Львів, Львів є і Львів. І, можливо, десь в тому часі, я так собі гадаю, хтось десь щось казав про Василя Симоненка, Ігоря Калинця, може, ще там про когось. Бо це в тому часі були поети, яких не визнавали, яких не дуже то друкували. Одним словом, успішно завершено навчання і газетна робота. Куди був скерований випускник?
Я був скерований, оскільки успішно пройшов практику в одній з івано-франківських газет, а тоді їх було, по суті, дві, «Прикарпатська правда» і «Комсомольський прапор», був скерований на роботу в «Прикарпатську правду». Але ще до того, пане Василю, зауважу, як ви правильно сказали, ну, що тоді, звичайно, ми намагалися читати і Василя Симоненка, і Василя Стуса. Бо вже було земне тяжіння, очевидно. Так, так. Але вам скажу, в період мого навчання якраз почалася чергова хвиля репресій проти представників української інтелігенції. Більше того, мене просто попереджали, щоб я, скажімо, не дружив з деякими студентами української філології Львівського університету. Ви знаєте, хто це? Покійний Богдан Рокецький. Хто ще? Ну, і Василь Ганущак, якого я вже тоді знав. Так. Розумієте? Це вже були вони на заміточках. Вони були у певних на заміточках. Органів. Так, так. Тобто мене просто по щирості наші там ленінські стипендіати і все казали, ти краще це. Вони більше знали, ніж я, більше орієнтувалися в тій ситуації. Отак було. Отак було. Шановні краяни, я хочу вам нагадати, що сьогодні у програмі «Навзаєм» обласного телебачення Галичина ми спілкуємося з Іваном Михайловичем Гавриловичем, відомим українським поетом, відомим журналістом, публіцистом насамперед, який має дуже вагомий творчий доробок. Ну, я розумію, що таке газета, я розумію, що таке нав'язування тем, я розумію, що там мусив бути рядковий якийсь відробіток. Ось, тим більше, що ви пройшли не один друкований періодичний орган в тому часі, бо була і обласна газета, була і багатотиражка університетська, так. Потім вже в часи інші була рідна земля, де ви були заступником редактора. Ну і ще там, здається, десь. Але давайте ми все ж таки зупинимося на вашій поетичній творчості, бо це є щось значиміше, серйозніше, даруйте, що я так прямолінійно кажу. Хто був той чи ті, що вас запримітили, підклали плече, як людині творчій, щиро протягнули руку? Ще навчаючись на факультеті журналістики, звичайно, я надсилав окремі свої вірші і в редакцію «Прикарпатської правди». Де дуже рідко друкували, але навіть і Степан Григорович Пушик там працював. Угу. Можу сказати, що він підтримував ці мої спроби і деякі вірші надрукував тоді, принаймні рекомендував до друку у «Прикарпатській правді». Я, приїжджаючи, звичайно, у Франківськ, а я проходив практику, після кожного року навчання на факультеті журналістики ми обов'язково проходили практику в якомусь засобі масової інформації. Оскільки я був газетяр, то спочатку у багатотерасі у Львові проходив практику, на другий рік у Перемишлянській районній газеті Львівської області, далі «Комсомольський прапор» Івано-Франківськ, після того «Прикарпатська правда». От. І так що я помаленьку зав'язував ближче знайомства, якесь мені просто було цікаво поспілкуватися з такими нашими корифеями прикарпатської літератури і української літератури загалом. О, я кажу, з Ярославом Дорошенком, з Павлом Добрянським. Богданом Бойком, так, звичайно. Заходив у редакцію «Перевалу» тоді.
Так що поступово... Щось там тиснув за пазухою так, чи за так, пасіком, так, давати, не давати, надрукую, не надрукую. Так, а так, вони взяли і надрукували. І таке було, було очевидно. Було і таке. Звичайно, я з великим пієтетом ставився ну, і до наших прикарпатських поетів. І думав, ну коли я хоча б близько... Наближуся. Хоча тим більше, що крім цих славних мужів, кого ви згадали, були ще дві поважні пані в тому часі, які були ну, в такому всеукраїнському розголосі. Це Галина Зіновівна Турелик. Пані Ольга Бабій. О. Ну, я знав Марію Бабій. Ага. Була така поетеса. Ця моя і студентська, і післястудентська ще молодість. Це було моє входження в красне письменство так зблизька. Тобто я побачив, чим жила обласна письменницька організація. Ходив на літературні заходи. О, так що з Ярославом Ткачівським пізніше познайомився. Ну, працював я кажу, так вийшло, що після Прикарпатської правди я було таке, що я 3 місяці пропрацював редактором багатотиражної газети, тодішнього ще Івано-Франківського педінституту імені Василя Стефаника на запрошення Віталія Кононенка. Ректора. Ректора тодішнього. Одночасно я навіть, він запропонував мені викладати етику і естетику, принаймні вести практичні заняття на кількох факультетах, які вивчали цей предмет. Але я зрозумів, що, мабуть... Що цей хліб не по моїх зубах. Це не те, що не по мої, просто в мене не було такого інтересу, чесно кажучи, до викладацької роботи. Я не міг того пережити, хоча і сам був студентом, що, скажімо, на моїх практичних заняттях дехто зі студентів грав у морський бій, ще щось таке, розумієте. І зрозумів, наскільки в той час, та й можливо і в наш час, наскільки важко навіть захистити кандидатську дисертацію, сидіти в архівах. Якось я був прихильником, і більше мені подобались такі побіжні враження, щоб зразу їх висвітлити, викласти на папір, чи то в поетичній формі, чи навіть, якщо йдеться про якусь подію, чи то для газети зробити матеріал. Отак. Так що я все-таки вирішив покинути педінститутську багатотиражку, недовго там попрацювавши. О, а після того, ви знаєте, вже в 91-му році проголошено було незалежність України. Тоді Василь Артим організував газету «Рідна земля». Селянську газету таку, так. Яка була в тому часі була затребувана, так? І вона стояла найближче, і як і Прикарпатська, яка ще тоді глипіла, і новоутворена Галичина, в них політика, вони тяжіли до політики, а газета Василя Артима, значить, тяжіла, наближалася до тих таких кровних справ суто селянських, бо вже зароджувалося фермерство. Ви знаєте, я десь недавно щось роздумував над цим фактом, над цією землею, і над тою такою відчайдушністю Василя Артима, тим більше, що я його дуже добре знав. То ваш земляк. Бо він теж із Тлумаччини, так? І він теж був робсількором районної газети «Дністровська зірка», а там працював в той час Степан Михайлович Дем'янчук. З його ж так і дилевим. Потім добре. Степан опинився тут. І десь підвернулося, там якесь творче віконце, треба було фото журналіста. І Василь там витримав, при очевидно, при сприянні Дем'янчука, той якийсь гласний чи не дуже гласний конкурс. І став фотокореспондентом.
і добре йому давалося. І тут Василь береться за редакторську роботу. І мені пропонує посаду заступника редактора. Ось, особливо це браття, та, яка вже була трошки підтоптана, з партквитками в кишенях. Так на Василя трошки дивилися косо. Ну, мовляв, попробуй, хлопче, попробуй місяць-другий. Але чи не 20 з гаком років? Газета досі виходить. І досі навіть ще виходить, так? Добре, ми зайшли дуже далеко. І зараз той момент, що я повинен ще раз нашим телеглядачам, ну, насамперед тим, хто зараз нас дивиться, нагадати, що у студії обласного телебачення відомий український поет, журналіст, публіцист Іван Гаврилович. Ну, то все ж таки рукопис готовий і відвезений у видавництво «Карпати в Ужгород». Чи в іншому видавництві перша книжка вийшла? Перша книжка якраз вийшла у видавництві «Карпати». А знаєте, чому так далеко як від Івано-Франківська? Як вона є тут у нас на столі? Так, «Данина життю». Ось, по ось так, книжка. Потримайте, так, «Данина життю». О, бачите, а ну, тут дайте є моє фото. Вона вийшла буквально за кілька місяців до проголошення державної незалежності України. Ага. І хто був тим хрещеним татом чи мамою? Чи вже само собою воно? Ні, це вже, я би сказав, вже якось теж відчувалися там демократичні зміни. Хоча там все було так по-старому. Вони кожен рукопис з видавництва «Карпати», де видавалися автори не тільки Закарпатської, а й з Івано-Франківської, Чернівецької областей, вони кожен рукопис обов'язково надсилали в інші регіони України членам спілки письменників. Для рецензії? На рецензію, так, так. І, коротше, ну, загалом позитивні рецензії були. Наприклад, Дмитра Кременя, дуже хороша була рецензія. Ну, це відомий український так, поет. Так, так. А потім вже, я кажу, то вже були трошки інші часи. Все впиралося вже і у них, навіть у фінанси. Угу. Розумієте? І я тоді, щоб вони не відкладали видання збірки, знайшов меценатів, в тому числі з рідного Делятина. Там є кілька підприємств Делятині, ну тепер щось немає. Mm-hmm. І вони проплатили за видання цієї збірочки, моєї першої. Так появилася «Данина життю». А в сьогоднішньому часі який поетичний доробок вимірюється кількома книжками? Ну, я вже казав на самому початку, що «Поміж землею і небом» – це книга, яка побачила світ у 17-му році. Так. Це найновіший поетичний доробок. А загалом скільки книг? Загалом у мене 5 поетичних книжок. Після «Данини життю» у мене вийшла книжка «Янгол над містом». Угу. Якраз для вступу у спілку письменників потрібно було мати 2 поетичні збірки, як мінімум, хіба б якась дуже видатна книжка вийшла, одна. Я у 2005 році був прийнятий до спілки письменників і можу сказати з легкої руки тих, хто давав мені рекомендації. Степана Пушика, Ярослава Дорошенка, навіть Богдан Рокецький мені написав рекомендацію, хоч їх вже забагато було ніби. Mm-hmm. Так що от з того часу я є не тільки членом спілки журналістів, але й членом спілки письменників України. Тепер національної спілки. Mm-hmm. Ну і в теперішньому часі ви причетні до спілчанських діянь, бо є членом, так, як та рада називається, експертної ради, так? Це по прийому молодих у спілку. Ні, я це називається приймальна комісія НСПУ, Національна спілка письменників України. Ну, окрім того, а експертна рада це є облдержадміністрації щодо визначення претендентів, чиї рукописи будуть друкуватися за рахунок обласного бюджету.
Так що в мене багато громадських обов'язків, член також комісії з премії імені Івана Франка, Івано-Франківської міської. Так. Ну, зараз член обласної письменницької, правління обласної письменницької організації і заступник голови міської просвіти. Ну, то це такі обов'язки поважні і зобов'язуючі, так? І якщо брати до уваги ваші публікації, зокрема у газеті «Галичина», ви з ними успішно справляєтесь. Успішно і далі співпрацюю. Так, веде які культурно-просвітницькі, мистецькі заходи Гаврилович Іван там. І, як правило, не просто якісь звіти, хто був, що сказав, а з таким аналітичним підходом, з розмислами, з акцентом на проблематику, це все простежується. Я колись, вам очевидно, можливо, те забулося, а може і не забулося. Крім того, ви ще берете під своє перо часом і суто літературні доробки авторів, зокрема поетів. То я колись вам сказав, що пора би вже Івана Михайловича увесь той публіцистично-есеїстичний і ще там якийсь доробок згорнути під обкладинку. Ну так мені чомусь думалося кілька років тому, і зараз при цій же нагоді я ще раз вам про це кажу. Чи нема такого наміру, чи бракує вже тих меценатів, ось добродійників, доброчинників з широкою, грубою кишенею? Я теж над цим думав, тим паче теж мені підказували, не тільки ви, Василю, а навіть директорка обласної універсальної наукової бібліотеки Людмила Бабій каже, а якби ви видали, каже, численні свої матеріали, навіть із тих літературних заходів, які відбуваються в нашій бібліотеці. Угу. Ну, здавалося мені спочатку, що це досить просто. А, я хотів туди в той збірник також включити мої публікації в літературній Україні, це все українська газета, українські літературні газети, не тільки в газеті «Галичина». Але потім кинулися шукати їх, розумієте, зараз все потрібно електронний варіант давати і для видавництва і так далі. Або ж в іншому разі сидіти в бібліотеці, гортати підшивки газет, вишуковувати свої матеріали. Це трошки обтяжливо, а з другого боку, ви правильно сказали, і меценатів зараз не густо у воєнний час. Отак, я подумав, що краще я видам поетичну збірку, тим паче, що в мене назбиралося дуже багато вражень, сумних вражень, трагічних вражень від нинішньої повномасштабної війни російсько-української. І я зараз завершую роботу над збіркою, яка називатиметься «Ловець нічних думок». Там, де буде окремий розділ «Вірші днів війни». Це, так би мовити, поетична хроніка воєнного часу. Івану Михайловичу чимало зроблено. Будемо сподіватися, що, як кажуть, прогаяне, можливо, вдасться і надолужити, і ви не відмовитесь від того наміру, щоб згорнути під обкладинку одного видання, чи може двох, вашу публіцистику і ще там щось. Час нас заставляє завершувати цю бесіду. Ви згадали про свою тривожність, про
збірку, яку ви вкладаєте, де буде українська сьогочасна героїка. Я би вас, якщо ваша добра ласка, попросив у програму «Моє слово», де би ви із добіркою майбутньої, що віршів, які увійдуть в майбутню книгу, наблизилися до наших телеглядачів. А зараз я вам дякую, що знайшли час, прийшли, і ми з вами щиро, довірливо, без особливих якихось психологічно-емоційних натуг поспілкувалися. Дай Бог вам доброго здоров'я, хай буде вам творчо, і хай оті крила поетичні вас тримають ще довго-довго у леті творчому. Будьте здорові. А нашим телеглядачам насамкінець нагадую, що сьогодні у програмі «Навзаї» ми спілкувалися з відомим українським літератором, журналістом, до речі, лауреатом Всеукраїнської журналістської премії «Золоте перо». І Іван Михайлович був цієї відзнаки, нагороди удостоєний ще вже в далекому 2011 році. І десь там в тому часі навіть Верховна Рада України оцінила його доробок журналістський. Ось і всукала. Заслужений журналіст. Всукала йому, заслуженому журналісту. Ну, слово «всукала» – це я трошки якось, трошки воно має таке забарвлення. Ось, вручено йому було відповідну нагороду, грамоту Верховної Ради, яка гарантує, чи нічого не гарантує, трошки гарантує, але до пенсійного доважку. Дещо, деякий доважок є. Є там, але це більше навіть за звання заслуженого журналіста України. Ну що ж, будемо розходитись. Щиро дякую, пане Василю, здоров'я вам. Щиро дякую всім телеглядачам, які дивилися нашу розмову. Добра вам, здоров'я і мирного неба над нашою головою, над нашими головами. Хай щастить всім.